Ну, поїхав. Отже, так сталося, що у нас 10 днів назад почалася зима, і, відповідно, хотіли ми того чи не хотіли, у нас почалися свята, присвячені зимі, скажімо так, ті, що входять в зимову обрядовість. Почнемо ми з того, чому, власне, присвячені ці свята. Значить, є певний перелік смислів, характерний для цього циклу, саме зимового. Початок нового року – це основне, і, до речі, це буде простежуватися абсолютно в усіх святах. Десь ми будемо говорити про Новий рік, але, наприклад, ми будемо до нього тільки готуватися. А десь ми будемо готуватися до нового року, і у нас будуть якісь певні традиції, які пов'язані з його зустрічю. А десь ми будемо вже зустрічати Новий рік і якось вшановувати його, закликати щастя долю. Тобто це така наскрізна тема. А другий момент – це підготовка до нового польового сезону, але вона, знову ж таки, нас тут більшою мірою на символічному рівні, ми забезпечуємо собі удачу в новому польовому сезоні. Закликання щастя долі у нас є і надія на найкраще майбутнє. Крім того, у нас тут буде дуже багато ворожінь, мабуть, більше всього за весь річний цикл. До речі, як ви думаєте, з чим пов'язано, що саме тут багато ворожінь? Не знаю. Ну, дивіться. А чим характерний взагалі оцей зимовий цикл? Він відбувається в темну частину року, коли у хлібороба мало необхідності бути на полі, менше, ніж, наприклад, влітку. Відповідно, на ворожіння з'являється час. І ще є другий момент. Справа в тому, що зміна року – це сакральний період. І вважається, що тільки в цей момент можна якось привідкрити оцю завісу таємниці і дізнатися, що ж буде там колись відбуватися. Так що через те найбільше буде у нас ворожінь саме тут. Але більшою мірою через те, що є нарешті на це час. Зв'язку з цим хотіла задати наступне питання. Як ви думаєте, от пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що цикли народні не співпадають з циклами календарними. Стосовно саме зимового циклу обрядовості. Чи він в своїх межах співпадає з календарною зимою? Не зовсім. І це правильно. Не дуже. Не співпадає. Значить, він якраз у нас випадає з 4 грудня на і до 15 лютого. Зразу обмовлюся, що таку версію нам пропонує Олекса Воропай, бо є різні підходи у фольклористів, але він дає межі такі, які починаються від цих саме зимових перших свят пісної частини, і далі вже він говорить про те, що якісь там інші речі, це вже після стрітення вже йде весна, бо на стрітення, власне, це 15 лютого, зустрічається зима з весною. Та, будь ласка. Ну, цікаво, тому що насправді, не саме зиму, а будь-який пори року можна, ну, по-іншому, інші люди по-різному думають, ну, можна, ну, 1 грудня до там останнього лютого, не міняється, або там ще можна якось гороскопічно, чи якось календарно, чи за снігом, можливо. Ну, є різні види, як можна, ну, тобто воно може бути не таким самим кожного року. Але, ну, так нам людям просто мати календар, то, ну, це 1 грудня до там останнього лютого. Але в фольклористиці і в інших, ну, може, навіть народах чи щось, воно різне. Я тільки хочу підтвердити це, що ви сказали, бо, наприклад, є ще зміщення оце, бо пам'ятаєте, що у нас є дати за старим новим стилем? То це якраз оце зміщення календаря. А крім того, в деяких країнах початок зими такий офіційний, він буде трохи пізніший. І, наскільки я знаю, в Хорватії зміщені межі оцього зими, весни, літа, осені, відповідно,
щодо нас, вона у них наступає трохи пізніше. Тобто у них вважається, що перші три тижні нової пори року – це по факту ще стара. Ну, ми можемо зараз по погоді щось таке схоже теж у нас бачити, що от якісь перші пару місяців зими, воно таке, як пізня осінь. Перші там, не місяців, даруйте, перші пару тижнів зими. А перші пару тижнів весни, ну, воно ще таке, як зима, і це дуже часто таке буває, що ще холодно, ще сніжно і так далі. А перші пару тижнів літа дуже часто, що такі прохолодні, вони весняні, такі свіжі, і те саме ми бачимо і далі. Але ми з вами, пам'ятаєте, говорили, що для людської свідомості дуже важливо мати опорні дати. І щоб у нас з року в рік все одне і те саме відбувалося в якийсь певний проміжок. І от це тут так і стається. Так. У нас є кілька фрагментів цього циклу. Я би сказала, що початок – це значна кількість свят, які ще у нас починають відзначати впіст, але вони прямо пов'язані з підготовкою і з ворожінням. Отже, перше свято у нас вже відбулося цього року – це введення, 4 грудня, і це початок зимових свят. Частково воно, до речі, має оці ознаки Нового року, бо тут є оцей традиція першого полазника, вона потім у нас буде багато де зустрічатися. Це день, коли ми звертаємо увагу, хто до нас в хату зайшов вперше. І в народній традиції, чи це буде введення, чи це буде щедрий вечір, а тоді вже зустріч Нового року, чи це буде якийсь інший день, вважається дуже важливим, щоб в хату зайшов молодий, сильний парубок перший. А якщо жінка, то це не дуже добре. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що, як правило, по якихось справах, десь там подалі ходили парубки як представники сім'ї, бо це було пов'язано з безпекою. Вважалося, що вони можуть там краще поратися, і це дійсно так, з будь-якими небезпеками, і відповідно на них ця місія закладалася. Якщо ж приходила жінка, то це, знаєте, вже мало би щось статися таке. Отже, 4 грудня у нас починається весь цей цикл. Далі у нас 7 числа трапляється Катерина. В цей день у нас дівчата ворожать. Взагалі вважалося, що це основний день, коли можна передбачити саме жіночу долю. Можна якось щось зробити, щоб це задобрати. Хто бере участь? Ми пам'ятаємо, що в усіх ворожіннях беруть участь і дівчата, які вже такі більш-менш дорослі. Бо якщо там, наприклад, менше 12 років, це, звичайно, цифра умовна, то не візьмуть до ворожіння. Вважається, що ще доля її не визначена і нема чого її смикати. На Катерини є багато варіантів ворожінь, але один з найбільш поширених – це піти, наприклад, виламати маленьку гілочку вишні, і тоді її треба поставити в воду і почекати до Варвари, чи вона розквітне, чи вона не розквітне. Вважалося, що якщо вона розквітне, то дівчина найближчий рік вийде заміж, якщо вона не розквітне, то щорік їй гарантовано сидіти в дівках. Подивіться, не на все життя, але найближчий рік тільки. Єдиний момент, що для цього ворожіння треба мати певні відомості. Я його колись випробовувала, але, знаєте, проблема в тому, що я філолог, але дуже епічний ботанік, бо я переплутала вишню з абрикосом. І розібралася в тому тільки літом, коли побачила, що на цьому кущі, який я ламала, нарешті виросло. А з тих пір я не ворожу, ворожіння у мене це не збулося, але в мене збулося інше. Зараз не будемо в це питання заглиблюватися, а просто будьте уважні, коли займаєтеся такими речами. Значить, далі, 13 числа у нас відбувається День Андрія. Тобто парубоцькі гуляння, вибір пари, вже починаються вечерниці, бешкетування і калита. От, до речі, зверніть увагу на цього цікавого хлопця, який намагається вкусити великий бублик. Чи вам видно? Так, видно. Це калита. Дико схоже. Хотілося дуже такий репрезентативний варіант. Це і є калита. Суть забави в чому? Калита, бачите, підвішена. Тобто, коли хлопець без рук, звичайно, бо з руками будь-хто дістане, і в сенсі, що він не може для цього використовувати руки, він має вкусити оцю калиту.
Це така громадська забава, збиралося зазвичай дуже багато людей, і треба було за нею стрибати. Але вважалося, що якщо ведучий грає нормальний, то в нього ніхто до самого вечора ніяк калиту не вкусить, бо він може в останній момент трохи і підняти, і людина там завалиться і не зможе її вкусити. Але це не означає, що людині нікому не дісталася калита, потім після кінця забав її обов'язково розріжуть і роздадуть хлопцям. На Андрій... А дівчатам? Дівчатам теж. До речі, на Андрія дівчата продовжують ворожити. Хто ще не розібрався, що йому там має припасти, він продовжує ворожити. В цей день ще, до речі, хлопці можуть помститися батькові дівчини, якщо батько дівчини не давав гуляти з ним. Тобто є оці перекази, коли хлопець заради помсти розібрав сарай. Він підбив своїх друзів, і вони розібрали сарай батькові тієї дівчини, яка йому дуже сильно подобалася, але він її не пускав. І в цей день, це був єдиний день, коли його за те не сварили. Але як конфлікти ці, в принципі, вирішувалися, тобто могло бути так, що потім просто цей хлопець на правах уже якогось родича цієї родини весело збирав сарай назад, так що був сенс його потім брати собі зятям. От. Далі, 14-го числа у нас відбувається Наума. Це день, коли віддають на навчання. Бачите, в народі не 1 вересня, але 14 грудня. І я мені... хотіла жити. Літо було б до 14 грудня. Не було би літа до 14 грудня, до 14 грудня були би польові роботи, давайте будемо реалістами. Абсолютно всі діти, починаючи з 3 років, задіяні в сільському господарстві. Абсолютно. З трьох. Нічого собі. А в 3 роки вважалося, що дитині вже можна довірити пасти гусей. Тобто в неї... вкусить і з'їсть. Ні. Діти ж все до рота тягнуться. Ну, по-перше, гуси великі, по-друге, дитина в 3 роки вже може себе якось пам'ятати, до 3 років ще ні. І будьте певні, що якщо ви живете десь в 18 сторіччі, і вам є 3 роки, у вас ще може не бути штанів, але вже будуть гуси, яких треба пасти. Далі у вас буде кар'єрне зростання, бо ще крім гусей можна потім пасти якихось овець, ще можна пасти потім якихось коня, це вже вважалося за круто. Це вже треба було мати штани. А ще крім того, у вас... Кінь може наступити. По-перше, кінь великий. Ну, він фізично більший за гусей. А по-друге, він може десь побігти, і його дитина маленька не спинить. Чи треба було, знаєте, вміти з ним працювати, як тут зараз кажуть. А ще до кучі, це дорога худоба, її треба вже перевіреній людині давати. Коротше, тренувалися на гусях, або на курях, або на чомусь такому. І там уже далі зростали. Крім того, якщо ми зрозуміємо, згадаємо з вами про те, яка була родина, то 18-19 сторіччя – це дуже багатодітна родина, це може бути 10 дітей, може бути більше, і нормально було, коли старші діти дивилися за молодшими. Бо мати батько в полі постійно, декретної відпустки, такої, як зараз існує, її просто не було. Зі зрозумілих причин, бо декрет має хтось оплачувати. І якщо це не державна зайнятість, то це ваші проблеми. Так що віддавали на Наума, вважалося, що це був дуже короткий цей навчальний рік, і вважалося, що в цей день, якщо віддати дитину до школи, то він буде краще вчитися, бо пророк Наум наведе Наум. Зараз уже ми не віддаємо в цей час школу, вже ми набагато раніше, але от є певна така традиція бажати хорошого навчання у нас лишається. Вже півроку пройшло, а вони тільки в школу збираються. Ну, у них було набагато менше курсів, дивіться. А ми зараз з вами вивчаємо якусь велику кількість дисциплін дуже. У нас буде і біологія, і хімія в старших класах, і далі вже ще і фізика буде до кучі. І ще у нас є зарубіжна література. А в народній традиції, коли ми говоримо про неї, основне завдання школи було навчити читати і писати. Ну, це було основне. Плюс ще, якщо це якась хороша школа, вас могли навчити... робити якісь там примітивні обряди, щось може, щось таке. Але, в принципі, читати і писати – ось було головне завдання. Ще рахувати. Або навіть якщо людина кріпак, і вона вміє читати, писати і рахувати, її можна залучати до якоїсь важчої, там, не важчої, але більш інтелектуальної праці.
Маю сказати, що хоча з 4 числа у нас іде вже святкування, а є певні нюанси. В той час у нас відбувається що? Як ви думаєте? Даю натяк. У нас далі буде Різдво. Що має бути до Різдва? День Святого Миколая? Може бути, ну, так, але дивіться, логіка в тому, що до Різдва у нас піст. Як завжди, до якогось великого свята у нас буде передувати піст. Mm-hmm. До речі, ці пости мають у нас таку, знаєте, я б сказала, дуже практичне значення, бо піст, крім того, що він дає можливість людині духовно очиститися, крім того, що піст дає можливість людині менше готувати в цей період, бо страви з м'ясом вимагають більше часу, а так людина звільнюється і може зайнятися якимись своїми духовними переживаннями, поговорити там з кимось близьким тощо. Піст дає можливість організму перебудуватися із зимової важкої їжі на літню більш легку, якщо це великий піст, і різдвяний піст – це із літньої більш легкої їжі, бо у нас вже закінчилися фрукти, овочі, бо, знову ж таки, коли ми говоримо про традиції, ми певною мірою повертаємося у 19 століття, і ми розуміємо, що вже все, фрукти, овочі вже відходять, якісь там будуть запаси картоплі, буриків тощо, але це вже буде варена їжа, і нам треба, щоб пережити зиму і холоди, більше енергії, нам потрібна важка їжа. І піст нам дає можливість до цього підготуватися. Якщо тут є такий ще практичний аспект. І відповідно, коли у нас в піст ідуть гуляння, ми розуміємо, що ці гуляння трохи відрізняються від різдвяних. Вони, по-перше, будуть абсолютно скромніші, інакше і бути не може. А другий момент, вони будуть такі простіші. Але це нормально, бо ми готуємося до Різдва. Знаємо, що, наприклад, в західній традиції до Різдва готуються місяць, там є ціла система оцих адвентів, і у нас є система своїх свят, які дають можливість підготуватися. Після Наума у нас 17 числа День Варвари, а тут оця гілочка, яка заквітла, вона не дарма, бо вона нас якраз відсилає від того, що в День Варвари 17 грудня ми перевіряємо, чи в нас щось зацвіло, чи не зацвіло. Бо саме до цього дня, тут якраз 10 днів, ця гілка має зацвісти в нормальній ситуації. Вважається, що в цей день відбувається поворот уже певний на літо, бо нарешті у нас день досягає свого мінімального значення. Це ж, знаєте, в цей період дуже темно, тобто сонце пізно стає і дуже рано заходить, і більшу частину дня дуже темно. І вважається, що після цього день починає збільшуватися. 18 грудня у нас день Сави, і в ці два дні Варвари і Сави у нас вже починають варити кутю, і у нас вже починають варити узвар. І це не лише для того, і не тільки загальним чином, не для того, щоб підготуватися до Різдва, хоча це і теж, бо на Різдво кутя має бути ідеально, бо вже господиня тоді просто може зганьбитися, то в ці дні це робиться ще для того, щоб наступного року було багато зерна і було багато фруктів, з яких, власне, вариться узвар. Тобто тут вже є така певна підготовка до нового циклу роботи на полі. Один з улюблених днів – це 19 Миколая. Діти отримують в цей день подарунки. Звичайно, подарунки могли бути дуже скромні. Це міг бути пряник, це міг бути, там, могло бути якесь яблучко. Я нагадую. Таке, було таке ж, ну, біля ліжка одна маленька шоколадка. Ну, тоді але такого не було. Це подарунок. Так, але... Тоді такого не було. Коли мій тато був маленький, йому дарували на День Святого Миколая не, ну, там... Не книжки чи щось, не таке гарне, що зараз можуть дарувати там на День Святого Миколая, а там фрукти якісь, чи щось зовсім маленьке, якась дуже маленька, ну, штучка, іграшка, щось таке, дуже маленьке. Так, правда. А що це, як правило, подарунки були дуже маленькі, бо, по-перше, це мав бути якийсь такий, знаєте, подарунок від чарівника, який дарує всім дітям. Ну, в нашій культурі це Святий Миколай, і він обходить абсолютно всіх дітей. І уявіть, якщо в родині 10 дітей, хоча б кожному по прянику, це вже дуже хороший результат. В цей період у нас є звичай першого полазника,
Тобто ми знову ж таки дивимося, хто у нас перший зайшов в дім, і так само, як 4 грудня 19-го, важливо, щоб це був чоловік. Старші люди, до речі, на Миколая варили пиво, а це така розвага для дорослих, і навіть є певні ідеї, що ми зараз живемо гірше, бо перестали варити пиво Миколая, на Миколая. А про що нам це говорить? Народна свідомість, як тільки йде якісь зміни, каже, ні, все, верніть нам, як було, бо інакше це нічого не працює. Хто знає, можливо, так воно і є, бо варити пиво ми не будемо на Миколая, і відповідно не дізнаємося, чи буде щось краще. А пам'ятаєте, я говорила, що саме в цей день у нас починається вже репетиція колядок, крім того, у нас починаються вечорниці, вже молодь може ходити на певні розваги, і підготовка до Різдва. Тобто вже така, знаєте, фінішна пряма. Микола – це Святий Миколай – це один з улюблених українських святих, бо ще є літній Миколай, є зимовий, є літній. І вважається, що саме через те, що він дуже багато допомагає людям, то от його треба вшановувати 2 рази на рік. Але зимовий для дітей більш святковий такий. Святий Миколай вважається, що допомагає в багатьох життєвих ситуаціях, до нього часто звертаються під час подорожів, до нього звертаються якісь сім'ї, у яких погано складається ситуація. Тобто він такий дуже, дуже важливий святий для українського народу. І зараз, до речі, якщо ми звернемося до сучасного стану цього питання, а ми побачимо, що в дуже багатьох якихось навіть маршрутних таксі ми побачимо цей комплект ікон, там, де є Ісус Христос, там, де є Діва Марія, і там буде Святий Миколай, бо вважається, що Миколай допомагає людям в дорозі. І, до речі, на воді теж, не лише в сухій дорозі. Так, 25 числа. Відбувається Спиридона Сонцеворота. Будь ласка, логовість. Ну, а хіба перед 25-м і 19-м, 22-го число ще є День Анни? Ще найдовший день, найдовша ніч. Так, і це він просто так не відзначався широко в народних святах, через те ми його пропустили, але дякую за цікаве доповнення. Бо 22-го – це ще стратегічно важливе число, а там відбувається сонцестояння. Зимова, власне. Тобто це найдовша ніч році. Після того у нас через що от ми зараз вертаємося і буде Спиридон. Тобто сонце нарешті перестає зменшуватися, тобто цей світовий день перестає зменшуватися. І нарешті ми можемо повернутися до нормальних якихось своїх справ. Бо коли темно, воно якось не дуже добре і трохи страшно. Вважається, що після цього сонце йде на літо, а зима йде на мороз. Аналогічно, паралельна річ є на літнє сонцестояння, яке у нас якраз 22 червня, що сонце на зиму, а літо на жару. На Спиридона Сонцеворота у нас, як правило, вже активно готуються до Різдва, часу залишається дуже мало. І в цей час активно ріжуть худобу або птицю, яку треба, з якою будуть готувати страви на свята. Оскільки холодно, то в принципі холодильники тут уже не потрібні. Тут може бути якийсь погреб тощо, але так плюс-мінус буде холодно. Значить, наступна частина – це 3 праздники. Будь ласка, підтримайте мене, які 3 праздники у нас? Різдво, Святвечір та будьте здорові. Дякую. Дивіться, у нас Різдво, Святвечір і Різдво – це одна подія. Далі у нас іде Щедрий вечір. А Щедрий вечір і Новий рік – це 2 подія. І 3 праздник – це Святе Водохреща. Так, Водохреща. Так, і оце... Якраз оці 3 праздники – це центр, таке серце зимових свят. В ці 3 праздники гуляння набувають такого фіналізованого масштабу, я би сказала. Єдине, що в народній традиції у нас тут подарунків таких не буде, як ми зараз звикли, а будуть частування для колядників. Можуть щось купити до Різдва. До речі, це дуже часта історія, коли, наприклад, дівчатам до Різдва купляли якісь гарні речі, якщо у родини була можливість, бо до того були ярмарки, і якщо хтось що заробив, то могли купити хустку, або могли купити черевики. Черевики вважалося це дуже круто, бо вони були дорогі, і їх треба було десь ще знайти. Взагалі такого взуття якогось було мало. Могли купити якусь полотна на спідницю чи на
платі чи на ще щось. Такі були подарунки. Але, направду, основне тут що в цих святах? Це єднання з іншими людьми, це оце переживання оцеї радості, що нарешті настало Різдво, і це забави, дуже широкі такі. Перше, що у нас трапляється, це щедрий це, даруйте, святвечір. Святвечір у нас це ще пісна частина свят. І вважається, що цілий день треба поститися, і лише з першою зіркою можна сідати за стіл. Але є момент, що за стіл треба сісти всім разом. Вважається, що якщо хтось буде відсутній на Різдво вдома, то, відповідно, він і цілий рік буде вешатися невідомо де. Саме з цієї причини дуже часто люди все покидають і їдуть на Різдво додому. Бачимо, що, наприклад, в західній частині України це дуже розповсюджено. Тобто, щоб вам на яких би заробітках ви не були, конче важливо на Різдво приїхати додому, хоча б на оці пару-кілька днів. В цей же ж день обов'язково частують худобу, бо вважається, що худоба має, це ж теж живі істоти, і вони мають. Так, і ще коли, якщо є домашні улюбленці, тоді це була худоба, там, коні, чи, хто там, по-нашому це улюбленці, то їх давали, не їжу з столу, але давали щось, щось таке гарне, що кожен день не даєш тварині. Давали, і тому що вважали, що вночі, після того, як всі пішли спати, то тварини говорили з Богом і казали йому, чи людина гарно поводилася, чи гарно за ним з твариною подобали. Так. І тварина це казала Богові. І це вважали досить важливо, щоб тварина почувала, що її любили, там годували. Так, це дуже дякую, це дуже важливе доповнення. Справді, причому як худобу, у кого була там, наприклад, свині вивці тощо, так якщо у вас, наприклад, були бджоли, ми би теж мали взяти і піти до цим бджолам щось хороше зробити. Тобто абсолютно всім. З чим це пов'язано? А пам'ятаєте, у нас дуже часто в колядках є образ пана господаря. Вважається, що в цей час у нас з'являється на землі Бог. Він може, це такий трохи язичний залишок вірувань, що у нас в цей час є Бог, і оці хліборобські боги, вони дуже звертають увагу на те, що відбувається з худобою, що відбувається з взагалі хазяйством. Бо якщо худоба у людини в поганому стані, відповідно, не бачити їй ніякого достатку взагалі. Тобто це було дуже важливо. А плюс є такий чисто вже людський компонент, що у мене свято, то хай свято буде у всіх в цьому домі. І є історія про відповідальність, бо людина, яка тримає господарство, має відповідальність за всю цю худобу. Відповідно, вона не може до неї погано ставитися. Так, у цей час у нас ще починаються колядки. Дуже часто співають якихось різдвяних пісень, молитва. Віруючі люди йшли на всеношну службу обов'язково в цей день. А тоді вже починалося святкування велике 7 числа, власне, коли у нас Різдво. Так, ось ми бачимо з вами у нас 7 число, і настало Різдво. Тут у нас є такий вертепчик, це було дуже популярно, ставили вертепи, і дуже часто навіть ті, хто там десь вчилося в Києві чи що, наприклад, в Києво-Могилянській академії їхні бурсаки ставили вертепи кругом, і це було дуже цікаво. Були такі театралізовані дійства. Були у нас колядники, ми бачимо, що могли у нас частування перевозити на санчатах, тоді це був такий найбільш зручний транспорт, як для снігу. Абсолютно всі брали участь в забавах, якщо молоді, то вони йшли колядувати, співати, це було весело, вони всі були разом. Якщо це старші люди, вони могли ходити в гості, вони могли співати пісень тощо. Єдиний момент, що ми з вами, до речі, будемо розбирати Різдво на окремому занятті, але от такий, знаєте, важливий момент в тому, що ялинок у нас як таких, не було. Ялинка є звичаєм німецьким, і
вважається, що вона до нас прийшла більше з Німеччини. І у нас до ялинок ставилися з такою певною обережністю, бо, по-перше, це не наше, по-друге, у нас був дідух із соломи, і якийсь оцей символ сталості у нас все одно був, який ми наряджали. Але у нас пізніше ялинки до нас теж надійшли, і зараз майже кругом вони є. Бо це символ такого вічно-зеленого дерева. Це дерево, яке не втрачає свої риси навіть взимку, коли дуже холодно. І це, знаєте, як вічне життя. Є тут певне перенесення. Чим могли частувати колядників? Колядників, як правило, пускали не одну родину. Тобто родина пускала не одний комплект колядників. Їх могло бути дуже багато. І чим частували? А це могли бути пироги, і дуже часто, бо їх зручно зробити на велику кількість людей. А це могли бути якісь солодощі, якщо хтось привіз цукерки, то міг давати. Якщо були якісь такі, знаєте, великі пироги з м'ясом, могли дати один на всіх. А якщо були якісь бублики, то таке теж давали, і, до речі, ковбасу давали, і сало давали. Це абсолютно була така популярна історія. Потім це все ділилося певним чином. І вважалося, що таким, в такий спосіб примножується оце багатство. Бо коли ми щедрі, ми роздаємо щось, і надалі воно нам має повернутися. Бо ж Бог все бачить. Далі у нас трапляється щедрий вечір. Добрий вечір. В цей час у нас найбільша кількість вертепів. У нас водять козу, у нас маланка. І от саме тут, а ніяк не раніше, наступає Новий рік. Вважалося, що спочатку має статися Різдво, а тоді Новий рік. Відповідно, оскільки Різдво у нас зміщене до нашого поточного календаря. Будьте здорові. Будьте здорові. Дякую дуже. То і Новий рік у нас теж зміщений. І коли це просто механічно переставили, це було щось. Будьте здорові. Дякую. Це було, бачите, правду кажу. Це було щось дуже незрозуміло, да, для людей, і навіть у 20-ті роки казали, що це якісь уже сатанінські звичаї, що у нас Різдво раніше, ніж, тобто у нас Новий рік раніше, ніж Різдва. А от саме Новий рік, це у нас щедрий вечір, це найбагатший стіл за весь рік. Тут у нас вже є щедрівки. З 14-го числа починається вже посівання в хатах для того, щоб був достаток. Вертепи у нас мають таку традиційну структуру, там у нас є багато персонажів цікавих, у нас там буде і коза, у нас, до речі, ми бачимо тут на екрані, у нас там може бути Ісусик, у нас там може бути дуже багато всього, ми з вами розберемо детальніше на окремому занятті, але от саме Новий рік відбувається тільки ось тут. Надалі у нас 19-го числа трапляється Водохреща, це, власне, оцей третій праздник. А знову ж таки, у нас тут є куття, так само, як у нас була куття на Щедрий вечір, так само, як у нас була куття на Різдво, це центральна частина столу. А на Водохреще вона теж є, але вона називається голодна куття, бо більше нічого не готують. Свята вже закінчуються. А Водохреще має більше таку... Даруйте мене, я бачу хибу друк на слайді. А Водохреще має таку більш духовну частину. Тобто тут важливіше скупатися в цій воді, вважалося, що після того будете здорові цілий рік. І вже на тому тоді завершується оце все святкування. Набирали, до речі, воду на цілий рік Водохрещенську, і потім можна було використовувати. І маю ще сказати, що на Водохреща ще можуть співати щедрівок, ще можуть співати колядок, але після 21-го числа це вже все закінчується. Тобто майже 2 місяці цих зимових свят, так? Так. Далі зима у нас закінчується. Після Водохреща до Стрітення йде невеличкий період, там не буде якихось таких великих свят, але в цей період у нас починається підготовка уже до весни. А як лютий? Лютий у нас, як правило, туди випадає масляна, але масляна – це вже дискусивне питання. Хтось її вже відносить до весни, хтось її ще відносить до зими. А через те ми її тут не брали. Це масляна – це справді в нас найбільше гуляння лютого. Іноді, до речі, вона може випадати на березень. І масляна у нас вже закінчується споживанням м'ясних продуктів. Тобто вже ми маємо все доїсти, все догуляти, і свято масляне у нас пов'язано генетично з чим? З поверненням сонця.
У нас там є оцей млинчик, який у нас дуже схожий візуально на сонце. А у нас є спалення морени, а у нас завершення зими, і у нас якраз, до речі, в Маслину є традиція шпетити парубків за те, що вони не женилися. А, тобто закінчується цей весь весільний сезон. Зимовий уже треба йти на поле, і ми знаємо, що от є певна кількість парубків, які не взяли собі родини. От саме до них були претензії через те, що всі розуміли, що дівчина засилати сватів не може. Це може робити тільки парубок. А, і відповідно, дівчат ніколи в тому не винуватили, але хлопців винуватили. І, до речі, хлопців там з них могли трохи познущатися старші жінки. От, але загалом так у нас закінчується цей новорічний сезон. Уже далі починаються якісь такі свята вже наближені до весни, якісь у ці дні, але такого великого гуляння у нас уже більше не буде. Так, цю частину ми завершимо записувати.